Європейський Союз купує там на 80% менше, а економіка зменшується тільки на 2%. Чому так? Тому що Росія, в принципі, готувалася до війни. В тому чи іншому варіанті вона намагалася закриватися, шукати альтернативні шляхи поповнення того ж самого бюджету. Але тут же ж питання, коли стосується санкцій, це завжди гра вдовгу. І саме тому, наприклад, українська сторона в особі президента пропонує в 12-му пакеті зробити так, щоб санкції не можна було обходити в сенсі запчастин до ракет і дронів. Тому зараз ми говоримо про економіку, тобто очільник ЄС говорить про економіку, але економіка – це частина, яка підживлює військову машину. І чим далі, тим ми будемо бачити більші показники в тому сенсі падіння економіки, тому що цей запас міцності, він у Росії не вічний. І обов'язково він буде носити, як на мене, обвальний характер. Пане Олеже, не вічний, а наскільки довгий? Для того, щоб, я так скажу, я не є економістом, я скажу в своїй царині, для того, щоб фінансувати зброю і пропаганду, це тривалий час насправді. От ще, якщо ми беремо, розумієте, от європейці, ми міряємо через призму, скоріше європейці, міряють через призму комфортності проживання громадянина. Ага. Тобто, щоб він міг купівельна спроможність, там, одягнутися і так далі, зміг в кіно сходити і так далі, ну, щоб він комфортно жив. Лікувався, міг там відкладати якісь кошти, а в Росії зараз все вже переходить на рейка війни. Тому для війни грошей буде достатньо великий період, насправді. Ну, от цікавинка відбувається саме з цим перерозподілом. Якщо автомобілів на 48% менше виробляють і продають в Російській Федерації, а економіка скорочується тільки на 2%, це означає, що решта відсотків, так би мовити, чимось компенсуються. І от компенсуються, ймовірно, вони воєнним виробництвом, оборонно-промисловим комплексом, ну, чи якимись іншими фінансовими потоками, якимись іншими транзакціями, пов'язаними, власне, із війною, тобто рухом коштів, відрахунками в бюджет і тими цифрами, які враховуються у загальних показниках. І от на економіку, мабуть, хорошим таким яскравим свідченням того, що не все гаразд, став нещодавній обвал рубля. Але його, ну от курс там якось стрибав, його вдалося певною мірою стабілізувати, але обвал рубля і став тим механізмом, яким намагалися поборотися. Дуже коротко, ви відчуваєте, що тисне це на російську економіку, чи теж ні? Чи вона достатньо ізолювана? Лювалася від світу і зараз їм уже нормально. Я скажу, якщо коротко, то це ще не той фактор, який буде її руйнувати. Ще в ручному режимі той же рубль ще зможуть певний час утримувати. А от далі, це перспектива, мабуть, кінця року, початку наступного, тому що там же ж вибори, знову ж таки будуть стабілізувати це все. А от далі, вже коли Путін отримає те, що хотів, можуть відбуватися дуже неприємні для економіки події. А от скажіть, хто буде відчувати невдоволення і хто висловить невдоволення? Ви бачите зараз такі точки кристалізації, так би мовити? Чесно кажучи, навіть політичні події, які можна аналізувати, з тим же ж Пригожиним і так далі, показують, що, вибачте за вираз, що це нація терпіл. Вони будуть терпіти до останнього, сподіватися на чудо. І я не впевнений, що є зараз підвалини для того, щоб був якийсь протест масового характеру. Зрозуміло, що на кухнях будуть раптати. Це старий, як світ, вид спорту росіян і представників Радянського Союзу, свого часу совковий такий вид спорту. Але для того, щоб це стало масово, повинно збігтися дуже багато різних обставин, в тому сенсі і поразка, наприклад, в війні, і якісь економічні негаразди, і ще якісь чорні лебеді. Тоді, можливо, щось може статися, але на зараз я не бачу готовності.
те, що ми називаємо російським народом, до будь-яких проявів незадоволення, крім кухонних. Угу. Пане Олеже, ну от певні прояви незадоволення ми їх бачили вже, і люди заплатили певну високу ціну часом за те, що вони висловлювали своє невдоволення. Звісно, я зараз маю на увазі Пригожина, Гіркіна. Ці голоси звучали, але зараз уже їх немає. Немає фізично або немає, бодай, в інформаційному полі. Цікаво, що з'являються інші. От зараз дивлюсь я на повідомлення військового волонтера Олексія Живова, який причетний до виробництва нових засобів, удосконалення російських засобів радіоелектронної боротьби, як відповіді на дрон. Нову загрозу. І от він говорить про те, що протягом цих півтора року росіянам от така офіційна державна машина достатньо неповоротка, росіяни намагалися створювати якісь маленькі конструкторські бюро, і це все працювало доволі ефективно. І ось зараз, коли обвалився рубль, він от напряму і каже, що потім приходить голова Центробанку Ельвіра Набіуліна, за один день бере нас усіх хлобись як тарганів. Тобто, що обвал рубля – цим маленьким компаніям, які робили потрібну дуже Росії справу, як принаймні формулюється Живов, він стає фатальним. Тобто вони не можуть продовжувати працювати. І от конкретна людина і його середовище починає бути цим слабким голосом невдоволення. Чому? Чому? По-перше, я... Можливо, згущає фарби, але на Росії будь-який голос, він є контрольованим. І якщо його запускають, то значить він обслуговує інтереси якоїсь цільової аудиторії, але це не про народ, це не про якихось там конкретних підприємців, це на мою суб'єктивну думку. Це просто дуже часто я спостерігаю як елемент випуску пари. Запускається якийсь правдоруб, який говорить те, що не можна говорити начебто, і в такий спосіб каналізує певне невдоволення. І тому цього персонажа я теж розглядаю саме як такі, знаєте, ну, спускають пару контрольовано. Тому що вірити в те, що в Росії хтось може публічно говорити безконтрольно на нинішньому етапі репресій і тиску правоохоронних в лапках і спецслужб російських, я не можу повірити, тому що і Пригожин, і Гіркін, вони теж обслуговували інтереси певних груп, просто так карта лягла, що перемогла іншу, і ці рупори просто закрили, а їх змінять скоро на інших. І вони будуть знову ж плекати якісь правдоруба, потім їх будуть знищувати, потім будуть нових. Це все... Пане Олеже, так от в тому-то і, ну, ніби, не знаю, надія полягає, чи, ну, бачення, принаймні, так, безперечно, є різні групи впливу, так, безперечно, і суспільство, імовірно, ну, населення, окей, російське, може бути ближче до однієї групи, до поглядів однієї групи чи іншої групи впливу, але це могло би бути саме, не знаю, способом якось активізації цього суспільства, певних виступів. Хай групи впливу впливають, але хай вони там розхитують ситуацію в Росії. Тобто ви не бачите, що от із такого невдоволення може щось розвиватися? Ну, дивіться, якщо ми візьмемо найяскравіший приклад умовного невдоволення, це марш Пригожина, да? То чого він привів? Я пам'ятаю, з колегами в ніч, коли з'явилася ця інформація, деякі мої колеги казали, ну от зараз буде ще новий марш на Москву. Ні, треба було почитати, що писали в соцмережах, що писали в телеграм-каналах. Вони зразу знайшли адрес гніва, це не Путін, і почали роздувати. І таким чином за одну ніч, фактично, навіть якщо були у когось наміри кудись іти, то вони їх звели до того, що вони їх каналізували до тої міри, що виходили просто окремі вагнера поплакати возле портрета Пригожина. І все. Тому я не вірю на нинішньому історичному етапі, короткостроковому, ну, тактичному рівні, да? Я не вірю в те, що хтось з говорящих голов зможе підняти серйозну протестну активність, яка зможе вийти з кухонь і піти хоча б на площі. І щоб це було не 2000, ні 3, тому що для Росії навіть мільйон, це дуже мало. Це непомітна історія, має.
майже так. Пане Олеже, тут от з цим аргументом навіть не посперечаєшся. Дійсно, навіть убивство, загибель Пригожина, вона не викликала емоційного сплеску. Це теж абсолютно пішло у пісок, і тому видно, що дійсно російське суспільство достатньо аморфне, інертне і не може гострої якоїсь реакції викликати ніщо. Але Пригожина ліквідували, Гіркіна заарештували, відсунули. І це не лякає людей писати, що вони невдоволені тим, що Набіуліна обвалює рубль. Ну, тобто обвалився він, та всього долар став на 10 рублів дорожче. Але от люди все одно уже пишуть. Як так? Не бояться за своє життя? Але ж дивіться, це ж не Набіуліна, це ж не про Путіна написали. Окей. Дмитрий, тут можна про кого завгодно. Бачите, і Гіркін, і Пригожин, вони, хто жив, хто б ходив на волі, до тих пір, поки вони не почали переходити червону лінію, яку нікому не можна переходити в нинішній Російській Федерації. Тому що, я наголошую вже не перший день, це вже не держава, це мафіозна структура. А там, де мафіозна структура, пахан завжди карає за будь-яку критику, тому що він вважає будь-яку критику персонально до себе, він вважає загрозою. А критику до своїх умовно співробітників, ну такі як Набіуліна, да, вони ж працюють просто на цю мафіозну організацію, вони не мають тієї ваги в плані авторитетності для глави мафії. Тому їх можна і навіть потрібно журити. Того, що головне, щоб Путін вважався арбітром, що він все порішає, він все направить. А от у нього, да, недолугі там співробітники. Це ж стара добра традиція ще з періоду навіть там цар хороший, боярі. А вже ж. Пане Олеже, от ми якось уже звикли ніби до такої думки, як мантри своєрізної. Санкції не працюють, санкції не принесли результату. Борель, із його думками починали, він наводить конкретні цифри, і в цифрах так видно, що загальні результати не дуже високі, але подекуди вони спрацьовують. Голос конкретного маленького виробника або оплачувача, так, волонтера, який займається фінансуванням виробництва дронів, звучить, що санкції і фінансовий результат, такий фінансовий колапс в Росії, все ж таки впливають. А от на рівні великого бізнесу взагалі звучать, ну, видно зусилля, як санкції зняти, а значить, вони такі дошкульні. Отже, засудив війну Російської Федерації проти України, одразу ж попросив Європейський Союз скасувати санкції. Співзасновник Яндекс Аркадій Волош закликав ЄС зменшити тиск на його компанію. Про це повідомляє Financial Times. Видання зазначає, що юристи Воложа звернулися до Європейського Союзу із проханням одразу за кілька днів після того, як Волош засудив вторгнення Російської Федерації в Україну, запит підсанкційного бізнесмена начебто будуть обговорювати представники Європейського Союзу наступного місяця. Ну і я зазначу, що Волош став лише другим відомим російським мільярдером, який беззастережно засудив війну в Україні на початку цього місяця. Якщо просять зняти санкції, значить санкції дошкульні? Однозначно, але, чесно кажучи, я не вірю в ці крокодилячі сльози російських бізнесменів, які роблять на словах одне, тобто засуджують. Так, це дуже важливо, тому що гіпотетично, не гіпотетично, а по законам Росії це може спонукати до певних санкцій, уже юридичного сенсу до людини, яка не визнає СВО, СВО і так далі. Але ж Яндекс тісно співпрацює з російськими спецслужбами навіть за межами країни, в тій же ж Молдові. От мої колеги молдовські проводили розслідування, що там збирає Яндекс занадто багато інформації, щоб вона вписувалася в саму логіку там бізнесових або рекламних заходів. Так, тому, чесно кажучи, такі структури, як Телеграм, як Яндекс, вони, я думаю, дуже серйозно обслуговують інтереси спецслужб, і тому вони намагаються грати в таку навіть опозиційність, тому що, в принципі, їм дозволяє це робити для того, щоб вони зберегли ресурси, для того, щоб стежити за простим росіянином, знати, де він і що він робить, і про що він думає.
Пане Олеже, але от заявляють росіяни, так, і Кремль каже, що аналітики говорять, що, мовляв, націоналізована вже частина була Яндексу, яка, власне, всередині Росії, Волож від неї відмовився, контролює тільки закордонну частину компанії, саме тому і заявляє, що, що треба знімати із нього санкції. І, мовляв, з тією частиною, яка в Росії, не співпрацює. Але ось звучали така низка претензій до різних сервісів Яндекса в різних країнах, зокрема Яндекс Таксі у Фінляндії, припустимо, це було в Норвегії, забороняли регулятори цій групі Яндекс і її партнерам, що базуються в Нідерландах, працювати. Але от цікаво, що Казахстан навіть, здавалось би, країна, яка достатньо гарно співпрацює з Росією, призупинив роботу домену Яндекс KZ, ну, от саме їхнього підрозділу, і призупинив роботу, тому що заявляє, що ФСБ збирає через Яндекс надто багато даних, і що таким чином от контролюють абсолютно навіть не на своїй території людей. Цілодобовий доступ до інформації, пересування, фінансові дані, власне те, що збирає, зокрема, Яндекс Таксі. То, значить, навіть відокремлення і інший ресурс олігарха, який вже не умовно не пов'язаний з Росією, все одно спосіб російського впливу? Я думаю, так, тому що це просто збереження обличчя. Можна, ну, дивіться, у нас дуже багато, наприклад, російських лібералів, які обслуговують інтереси спецслужб, але виглядають як опозиціонери. Точно так же, як, знову ж таки, повертаюсь до Яндекса і до Телеграма, вони начебто є незалежними в певному сенсі, начебто вони там можуть навіть засуджувати на словах деякі дії, але все одно це підрозділ, ну, знаєте, там є таке терміну розвідників резидентура, а тут щось на кшталт айтішної резидентури за кордоном. Тому що вони заходять в зону довіри, що бачите, ми ж такі білі і пухнасті, ми з Росією нічого не маємо, але продовжують збирати інформацію. Пане Олеже, але вибачте, це риторичний такий вигук з мого боку, але а що тоді збираються єврочиновники розглядати? Про що вони в таких умовах взагалі збираються думати? Вони ж хочуть провести засідання з тим, щоб вирішити, чи знімати санкції. Ну, розумієте, чим подобається Євросоюз і чим може не подобатись, але є процедура, є звернення, є формальні ознаки, що ця структура, вона не пов'язана з Росією, формальні, підкреслюю. І тому вони мають обов'язок, скоріше за все, розібратися в цьому і ухвалити якесь рішення. А цей підрозділ, ну, умовно, знову ж, вибачте, що підрозділ, Яндекс, який начебто з Росією не має нічого спільного, має право звертатися з таким. Тому тут я хочу, щоб була прагматичний підхід був, і щоб розібралися в дійсності, як це відбувається, на кого працює навіть ця умовно дочка чи не дочка, як її правильно, коректно з економічної точки зору називати. Але я дуже сподіваюся, що відмовлять в послабленні або скасуванні санкцій стосовно саме цього підрозділу. Тому що все одно в Євросоюзі теж є спецслужби, які чітко теж усвідомлюють, хто на кого і як працює. Дуже тобто ви гадаєте, прецеденту не станеться? Хотілося б. Тому що зараз на 100% сказати, що прецедент не буде, я не можу, тому що умовно, якщо там будуть досягнуті, якщо не буде введено елемент спецслужби Євросоюзу, які, ну, одні країн Євросоюзу, які зможуть в очному, неочному вигляді пояснити, з чим саме займається ця структура, то якщо будуть формальні ознаки того, що все відповідає законодавству, можуть піти на зустріч. Просто піти по букві закону. Це погано, тому що Євросоюз повинен розуміти, що йде гібридна війна, в першу чергу, не лише проти нас, а проти всіх великих структур, в тому числі європейських. Пане Олеже, ну, як вишенька на торті, так би мовити, от дійсно подія буквально цих днів в російський сегмент Яндекса. Блогери вирішили перевірити, а що там із іменем Пригожина і взагалі з висвітленням усієї історії про загибель ось лідера Вагнера. І виявилося, що Яндекс показує тільки музичного продюсера Пригожина, а вагнерівського лідера просто не існує. І коли про це написали, то в
Волош починає виправдовуватися. От який сенс виправдовуватися за частину кампанії, яка тобі не належить і яка тепер підконтрольна Кремлю, коли ти заявляєш, що ти з Кремлем не співпрацюєш і з тебе треба зняти санкції? Ну, у повітря, так би мовити, зависне це питання, мабуть, ніякого, але будемо стежити, як ситуація розвивається. Давайте до ще однієї теми звернемося. Сербія не приєдналася до декларації Кримської платформи. Про це заявив міністр закордонних справ країни Івіца Дачич. За його словами, хоч прем'єр-міністр і брав участь у роботі того засідання через аудіо та відеозвернення, Сербія все ж не ухвалила текст Кримської платформи, тому що він виходить за ті рамки, які для країни неприйнятні. Дачич назвав маніпуляцією інформацію про те, що Сербія приєдналася до декларації Кримської платформи. Він нагадав, що його країна говорить про необхідність захисту територіальної цілісності і засуджує порушення територіальної цілісності України, але не приєднується до санкцій проти Росії. І вашим і нашим визнання цілісності України так, санкції ні. Чому? Ну, тому що Сербія, ми, здається, вас в етері це вже обговорювали, намагається сидіти на двох стільцях. Це дуже небезпечний вид спорту, тому що він змушує організм розтягуватись дуже широко. Так? І тут це логічно, тому що Сербія перебуває в тотальній інформаційній залежності, скажімо так, від Росії. Дуже багато скуплено медіа, і вони обслуговують російські інтереси, проросійські політичні сили. І тому тут це логічно, що Сербія саме так себе веде, тому що це ще один троянський кінь, який обслуговує в питанні України виключно російські інтереси. Так, вони можуть на риторику застосовувати правильно для того, щоб не бити горшки з Європою і Сполученими Штатами, але насправді намагаються підігравати Росії там, де конче необхідно. І це вже не перший випадок, тому тут це логічно насправді. Пане Олеже, але чи можливе тут якесь певне зрушення, візити відбувалися, от на Балканах брав участь у такому саміті Зеленський, розмовляли. Ми розуміємо, що фактично для, з певною демонстрацією і Сербії, в тому числі, Україна не визнає незалежності Косова, а це теж факт доконаний. А тут Сербія виходить, не демонструє достатньої лояльності, навіть незважаючи на певні просування. Це логічно. Це все, що відбувалося останніми днями, це дипломатія. З точки зору нашої, правильно, ми повинні працювати з усіми, з ким зручно і незручно. А Сербія робить своє і по великому рахунку намагається все-таки сидіти на двох стільцях, тому що Росія для неї є потужним партнером в економічному сенсі. А оця ситуація, це якийсь такий, трішки скандальність дипломатична є в цьому, чи все ж таки це звичайна історія, коли країни можуть брати участь у саміті, але не приєднуватися до фінальних документів? Ну, ми тут, знаєте, у нас виходить монета з двох боків. Дуже якісно, класно, що вони взяли участь, але, бачите, вони, знову ж таки, і нашим, і вашим. Те, що вони взяли участь, це позитивний сенс, те, що не підтримали, негативний. І, в принципі, якщо ми живемо в демократичній системі координат, це має місце, може мати місце. І, в принципі, це логічно, якщо ми, мабуть, і не очікували від Сербії іншої поведінки. Дякую, пане Олеже, але не рухаємося в правильному напрямку і фіксуємо позицію Сербії, яка виступає за територіальну цілісність України і не порушення міжнародного права. Олег Лісний на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТІВІ».